Так проходить урок хімії в 11 А-класі Хмельницької школи номер 22. Від сьогодні учні тут працюють в очному форматі, розповідає учителька Алла Тоненька. За її словами, в класі присутні 24 дитини з 25, на уроці вивчають тему метали. Вчителька каже, 2 тижні учні працювали дистанційно. У цьому форматі під час уроку проводили й досліди. Є відеоуроки, є відеопрезентації, де можна побачити і можна продемонструвати. Є певні прогалини, потрібно доганяти. Дещо повторювати, нагадувати є трошки, але не катастрофічно. Олександр Гаврищук навчається в 11 класі 22 школи. Розповідає, дистанційно працювати було важче. Очно легше навчатися, легше сприймається матеріал, все більш зрозуміло. На дистанційному навчанні важче, важко зрозуміти по відеоурокам певні матеріали. Вчителька початкової школи Людмила Марцюга проводить урок в 1 класі школи номер 22. Його учні також працювали дистанційно. Зараз триває урок 35 хвилин. За словами Людмили Марцюги, під час дистанційного навчання більше часу відводили на організаційний момент. У деяких учнів були проблеми з інтернетом. У нас використання різноманітних засобів, безпосередньо робота за комп'ютером триває не більше 10 хвилин. І, в принципі, так як дітки здебільшого за допомоги гаджетів уроки ми проводимо, все одно певні обмеження є, щоб дітки не дивилися так часто в екран. Коли дітки вживу спілкуються, це і для них краще, і вони так зручніше і краще розуміють навчальний матеріал. Андрій Пилипчук, батько учнів 4 та 1 класів, каже, під час дистанційного навчання по черзі з дружиною були біля дітей. Вони двоє вдома, в одного 2 уроки. Потім більше перерва в того урок, один одному заважають, потрібно 2 комп'ютера, тому що на телефоні картинка мала. Для батьків навантаження, тому що їх треба вдома більш контролювати, приділяти більше часу. В класі вчителька пояснює, вдома вчителька не може пояснити. Загальноосвітня школа номер 22 відновила очну роботу, бо вакциновані 100% колективу, розповідає директорка закладу Лариса Пастух. За її словами, запрацювали одразу всі класи. Навчання дистанційно важче давалося учням початкових класів, каже Лариса Пастух. Були такі випадки, коли батьки просили про індивідуальні консультації вже після 17-18 години, коли вони приходили з роботи, щось було незрозуміло, вчителі співпрацювали і виходили на зв'язок. Виконуюча обов'язки директора Хмельницького департаменту освіти та науки Ольга Кшановська розповідає, 14 лютого всі 39 шкіл міста запрацювали у звичайному режимі. Попередній тиждень в очному форматі навчалися лише заклади громади, тобто сільські заклади. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1236 зі змінами, заклади освіти можуть працювати в червоній зоні за тією умовою, що усі працівники закладів освіти або мають повний курс вакцинації, або мають довідку про протипоказ, або мають довідку про те, що вони перехворіли, що в разі виявлення хворої дитини на ковід, ми так само за процедурою клас відправляємо на самоізоляцію терміном до 2 тижнів від останнього дня перебування дитини. 298 шкіл області відновили очне навчання, розповіла директорка обласного департаменту освіти та науки Дарія Басюк. У нас сьогодні 281 школа працює дистанційно. 19 шкіл працюють в обмеженому дистанційному режимі. Це що значить? Що початкові класи працюють, а старші класи – вони відправлені на дистанційку. Дистанційне навчання понизило рівень знань учнів за роки пандемії, каже Дар'я Басюк. За її словами, державну підсумкову атестацію 4-х та 9-х класах цьогоріч поки не відміняли. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.